не викидати новорічні ялинки на смітник, а віддавати до пунктів утилізації зелених насаджень, закликають київські комунальники. Куди саме нести деревця та що з ними робитимуть? Далі дізнавалася Ірина Розова. Щороку головною новорічною прикрасою в помешканні українців є жива ялинка. А от про правильну та корисну утилізацію хвойного дерева знають далеко не всі. І просто викидають ялинки на смітник. Ми не знаємо ще поки, куди ми її дінемо. Хотілося б утилізувати нормально. Ну я ж, звісно, не повезу її десь на ту. Якщо возле дому будуть забирати, я дам їй, пусть на переробку зроблять. Натомість у Києві вже не перший рік працюють підприємства з утилізації зелених насаджень. Вони базуються на виробничих базах, де дерева переробляють на органічні добрива або на паливо. Отже, здати ялинку з користю для екології міста кияни цьогоріч зможуть у будь-який з 15 пунктів. Ми маємо працювати до 1 лютого. Але були такі моменти, що із досвіду минулого року, що приносили і в березні, і навіть в квітні. Ми їх збираємо на місці нашого накопичення і в процесі подрібнюється на дрібну фракцію. Цією щепою прикривають прикорневу систему дерев. В літню спеку це є чудовим засобом для отримання вологи. Переробляють зібрані дерева на спеціальних тріскоподрібнювачах. А після зберігання водного балансу лунок вічнозелених рослин ця щепа перетвориться на органічне добриво. Ми закликаємо всіх не викидати на смітник новорічні ялинки, а здавати їх до пунктів прийому для подальшої переробки їх для мульчі, для утеплення лунок, для утримання вологи. На сайті міської державної адміністрації вказані всі адреси пунктів прийому. І комунальщики кажуть, що прийматимуть хвойні дерева цілодобово. В кожному підприємстві є черговий охоронець, який цілодобово знаходиться біля входу до території цих виробничих баз. В разі навіть, якщо людина відпочиває, можна залишити просто біля воріт і вранці наші працівники, озеленювачі чи співробітники, як з'являться, обов'язково заберуть. Торік комунальні підприємства прийняли від населення понад 10 тисяч дерев. Ірина Розова, Даніель Косаковський, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер».